Їм вдалося виїхати з Бучі. Та цьому передували 2 тижні жаху, пригадує подружжя Прилуцьких. Ранок 24 лютого почався з дзвінка сусідки. Вона сказала, що почалась війна. От страху якось не було, була шалена розгубленість, тому що коли всі говорили, що треба готувати якісь тривожні валізи, ще щось, я така думала, ну навіщо, коли все почнеться, можна буде зібратися і виїхати. Але все почалось от просто під вікнами, і коли ти розумієш, що тікати, власне, нікуди, це насправді спустошує. З чоловіком з вікна бачили, як літають гвинтокрили, чули вибухи. Втекти одразу з Бучі не могли, не мали власного авто. Того дня пішли ночувати до друзів у інший кінець населеного пункту. Коли ми зранку повернулися, це вже було 25 число, ми знайшли свій двір закиданим уламками арматури, поламаними деревами і теплоізоляцією, тому що уламок ракети потрапив в 10-й поверх нашого будинку. І так дивно було, тому що одна справа, коли просто гупає там за кілометр від тебе чи за 700 метрів від тебе, і ти бачиш стовпи диму, ти бачиш гвинтокрили, ти цілий день на це дивишся, якимось чином ти звикаєшся, твоя нова реальність, так? А інша справа, коли ти бачиш свій будинок в такому стані, і ти розумієш, чи це перший і останній приліт, чи буде ще, і хто знає, що залишиться взагалі від твого будинку з такою інтенсивністю. Залишатись вдома не було сенсу. Тож, зібравши, що змогли, оселились на іншому краю Бучі. Він виявився відносно безпечним. Пару ракет залетіло, одна авіабомба трапила в будинок, там цілий під'їзд розбомбило. Але до нас не заходила російська піхота, вони поряд їздили по трасі колони, їздили з одного боку, з іншого боку. Ми бачили БТР і танки. Нову реальність осягнути було важко, адже Буча після вторгнення росіян виглядала наче у бойовику. Це не сприймалося, ніби це твоя Буча, бо ти звик, що Буча – це таке зелене квітуче місто. Я не уявляю, як тут вертатися зараз. У нас напроти нашого будинку, з якого ми виїхали, була катівня. Це зупинка, на яку ми приїздимо, з якою ми їдемо. І я не знаю, як я буду там ходити. У тому кварталі окупованої Бучі, де ховалась родина Прилуцьких із друзями та дітьми, убитих мирних мешканців не було. Проте про них читали у волонтерських чатах, коли з'являвся інтернет. І хололи від жаху. В тому районі, де було дуже багато вбитих, жили кілька волонтерок, які писали просто в режимі онлайн, що ось там чоловік вийшов вигуляти собаку, його вбили. І там от сьогодні його не забрали, і наступний день не могли забрати, бо просто неможливо було вийти, бо тебе теж можуть забити. І чоловік просто лежав під під'їздом там кілька днів. Знали і про розстріляні на трасі автівки, тож чекали на зелений коридор. Першим скористатись не вдалося. Коли відкрили другий, підсіли у авто до випадкових людей, які також тікали з міста. Ми просто просили, щоб нас взяли до себе там в салон. І ми виїхали там з людьми, які нас взяли з собою. І коли виїжджали, ми приїхали десь 2 російських блокпоста, перевіряли. Жінок, дітей не перевіряли нічого, чоловіків просили показати паспорт, питалися, чи є татуїровки, але не дивились. Я не відчувала страху аж до того часу, коли ми почали їхати, вже зловили машину і їхали цим зеленим коридором. І от коли я бачила оці от протірявлені машини з написом «Діти», я розуміла, що може бути все. Повертатися у Бучу родина поки не планує. Сергій живе у Тернополі, дружина з сином Адасем – у Польщі. Вони проклинають країну, яка принесла війну та відібрала дім. Поки існує Росія, Україна не може ні жити, ні розвиватися. Це от така от рука на горлі, яка намагається здавити все сильніше і сильніше. Я хочу, щоб Росії не було.